Да, спочатку я, Юрій Нестерович, відносився до цього лікування з недовір'я, бо скептично. Не вірив. Але зараз я скажу, що після того, як вже це майже місяць пройшов, да? То це, звичайно, що сила, це бомба. Да. Що змінилось? Змінилося, ну, по-перше, що я відчуваю силу, енергію набагато більше, ніж тоді якийсь був такий немощний і так далі. Сон трошки краще набагато. І Настрій, бадьорість. бадьорість. Як там отой Енерджайзер. да, енерджайзер, точно. В общем, чудово. Вночі спите з маскою? Повністю? Да. Не зриваєте, не знімаєте? Буває, що знімається, воно щось там якісь, ну, як вісні. Але через деякий період, ну, я вже без неї як не можу. А в туалет менше бігаєте? Ну так, да. Це 100% менше. А скільки бігали? Та бігав по 4 рази навіть. По 4 рази навіть. Зараз? Більше. Разочок. Разок, так. Да. Ну, цілих 2 там. Тиск нормальний? Тиск я її не міряю. Да. Все, не треба. Головних болей нема? Головних болей нема. Ну, це ж я відчував при ходьбі, відчував такі якісь ну, в общем, Вібрацію. не вібрація, а таке запаморочення якесь, да. Коли йдеш, не хватає повітря там, і так далі, і тому подібне. Спинку трошки вирівняли? Ну, стараюся рівняти, ще треба Працювати. Працювати над цим, так. Да. Продовжуємо.